Здоровлічка, з вами Зась Мигаль та й рубрика «Забитий словник». Забитий словник – то такий мій маленький персональний словничок, куди записував слова, яким давно знав і їх основав гимали дітвак, дали їх забив, а пак ся нагадав Зась. Низьки у нас тут сякі слова. Кащурка, кашиця, квіліти, коравий, лафа, литрик, матарженя, матарга, мерензати, мірконіти та мерфелити. А тепер будьте добрі, напишіть мені у коментарях, кілько з цих слів ви впознаєте. А я вам дотить розкажу, що вони значили у нас у кушниці. Значить, кащурка – то є така тичка, на якуся спирають старші люди, які вже не беруть файно ходити. Кажуть, ходити з кащуркою. А вать кить хромле, та вбися упирати на кащурку. І це не то саме, що пастирська бота, бо на пастирську боту ся спираєте, коли йдете вгори, а на кащурку ся спираєте дома, коли ходити. Кашиця то є специфічне укріплення на ріці, авать на потокові, авать у зворені, уби вода не вимивала берег. Кашиця держить берег. Кашиця ся б'є з верби, має більше з верби ся плете. У нас так кажуть, треба бити кашицю, треба вдарити кашицю на цю зворину, уби не розмивала берег. Далі, квіліти. Квіліти то так лящати на дуже високих частотах. Наприклад, можу поїсти ось малі поросята, вони квілять. Та й діти гонні квіліти. Я не знав, це ще годин квіліти. Аж на таких частотах. Ну, добре, йдемо далі. Коравий, ото є такий якісник. Можу поїсти на челянника, що він є коравий. Ото буде значити, що він дуже такий упертий, нікого не слухає, робить фурт, так і сам собі придумав. Но фактично, ки добре тямлю, цей термін йде від кожі. Кожа є корава. Тверда така, невироблена кожа. Аж не дуже ся подає вигнати. Далі. Лафа. Тут все понятно, всякої не треба ніч робити. Далі, литрик. Литрик, всяк у нас давно казали на вілуньку. Тепер вже не знав, ці кушниці так само кажуть. Литрик можете видіти на образчикові, але туй. Далі, матарженя. Матарженя то таке збірне слово, а jedna єдиниця того буде матарга. І це синонім таким словам є інструменти, а сер сам. Значить, любий інструмент то є матарга. У множному числові інструменти ото суд, то матарження. Всяк ся каже. Далі, мерензати. І це процес, коли корова меренже. Не знаю, як поїсти. Не єм на тільки добрий у біології, би то об'яснити, бо корова до полу ходить просто рве траву та промикати, а пак і видригує гет, жве її заново та промикати. Вона туди меренже. Знали у нас як казати, кому ко фурт ходить та жвачку жве, ож доста було мерензати, виплюнь жвачку гет. Далі. Мірконіти. Тот самий литрик, кить піло робить та може мірконіти. А вать звізди на небові мірконят. Ож не єднако світять, а так і блимають. Туди вони мірконят. Кой світло у вас дома паскудно, та лампочка гон на мірконіти. Сякое. Далі, мерфелити. Ото щось синонімічне від словам миригувати, сердити. Наприклад, кить сижу у двірці, а у мене у двірці не покошено, та годиним поїсти, господичку, як нясися трава мерфелить. Всяк се ото хуснує.
Ну, та й на сьому раз конець. Будьте добрі, напишіть ми, це усі сесі слова у вас значили приблизно то саме. Це може нада, що із цих понять у вас як основало деяке друге слово. Ну, та й раз усе. Красно вам дякую. Майтеся. Хотів би подякувати усім, хто мене підтримує на Патреонові. Ви допомагаєте бесіді жити далі.